Всім добрий день, з вами знову Тарас, спеціальний для інтернет-магазину Господар.нет. Дане відео записане для рубрики, яке зв'язане з теплицями, тобто обігрівом, промо і всього іншого. А іменно, ну от як зараз бачите ви на відео, ми буквально два дні назад привезли дрова, оскільки в нас ті сухі, які в нас були заготовлені, вони ж давно пішли. Це ж напевно, що десь четверта машина, так? От, і основний нюанс в чому? Щоб ви розуміли, я недавно спілкувався з інженером по теплотехніці. От, і що він говорить? Ті дрова, які у вас лежать і сохнуть з весни, не приблизно в собі мають 20% води. Ті, які мають витримку, 2 роки, в них приблизно 15%. Що це означає? Наприклад, ви купляєте дрова там за условних 2000 гривень. То, якщо дрова сушиться з весни, то практично з цієї суми 20% це є вода, яку вам треба ще вигріти і випустити назад через димохід. Так? Того дрова треба виготовляти завчасно. Приблизно сухі дрова грабові мають 3800 кілоджоулів. І при середньому котлі, в якості середнього котла, він буде давати вам приблизно 40% от його КПД буде, 40% від того, що закладено. Так? Тобто береться калорійність і при виході, що він вам дає. Того, а якщо говорити про дрова, які от ви тільки що бачили, ось там на відео, так? То це взагалі, ці дрова мають 35-40% води. Тобто практично половину, та яких 35, там всі навіть 50, то може 55% води. Тобто за половину ви платите практично ні за що. За простіці ви платите за воду. Тому заготовлюйте дрова завчасно. Робіть якісь над дровами навіси. З боків, щоб вони добре сохли, щоб було добре продувати вітер, вони будуть скорше сохнути. Заготовляйте тяжчі дрова, тому що жодна теплиця, яка б у вас не була, технологічна, утеплена. Якщо ви будете користуватися старими дровами, ви будете нести убиток. Хоч звичайно, сам нюанс по утепленій теплиці, він де номер один. Але номер два в цьому це є якість ваших дров. І опалення. На цьому все. З вами був Тарас, спеціальний інтернет-магазин Господар.нет. До побачення, до нових зустрічей.